Давайте підіб'ємо певні проміжні підсумки. Звісно, говоримо лише про те, про що говорити можна. Ну, чітко ми можемо говорити про те, що давно у Львові не було прильотів. Дякуючи Збройним силам України, сьогодні в проміжку між 4.45 та 5.05 над територією міста і навіть центральної частини львів'яни спостерігали три шахеди, було три вибухи. В центральну частину міста, я так розумію, десь якась інфраструктура була пошкоджена, важлива. На декілька годин зранку був призупинений декілька транспортних сполучень трамвайних в центральній частині міста, не працювали світлофори, але за 2-3-4 години відновлено повністю весь рух транспорту на тому участку, на якому було якесь пожежогасіння в першій годині після прильоту. Ситуація насправді убіжав, бачив, ніякої катастрофічної ситуації там немає. По вибиті шибки в деяких будівлях основного першого поверха в цьому районі, де чи спрацювало ПВО, чи був приліт, декілька є в брамах, просто такі в під'їздах вибиті шибки. Але Львів відновився повністю. Напевно, ну, в кожному поганому щось можна знаходити хороше. Це хороше єдине, що львів'яни відчули, що все-таки в країні йде повномасштабне вторгнення і війна, тому що дуже багато людей нехтують сигналами повітряної тривоги, і це черговий раз було таке нагадування. Навіть сьогодні, спілкуючись з львів'янами, ну, насправді люди привідкрили очі, люди почали розуміти, люди були впевнені в тому, що до Львова, до надійного тилу України нічого долетіти не може, тому що вже багато місяців було спокійно. Але сьогодні реально ми побачили картину, що може бути проблематика в любій точці країни на сьогоднішній день, поки Збройні сили не добили ворога і поки триває війна. Погоджуюся, але я, власне, вранці, переглядаючи стрічку новини, читаючи повідомлення від знайомих, від друзів, які проживають в околицях, власне, неподалік тих місць, де було чути вибухи. І що мене приємно здивувало, що всі, власне, пишуть, так, було гучно, було неприємно, але це не те саме, що відбувається в Києві, на сході, на півдні. Тобто дуже співчутливо відреагували і, власне, емпатично, я б навіть сказала, розуміючи, що нам тут у Львові насправді набагато легше. В мене питання, власне, про те, що от нам у Львові легше, ми щасливі від цього, але чому раптом, власне, Львів, от три шахеди на Львів, і, власне, цієї ночі відзначають, що Київ, Львів і Запоріжжя. От чого тут ворог шукав, чого добивався, що так йому не зайшло? Я впевнений в тому, що ворог хоче всім українцям в цілій Україні зробити максимальну проблематику і некомфортне життя. Якщо він може досягати таких, ну, цілий екокатастрофічний, як на півдні України було нещодавно, то тут йому важко дотягнути руки, але для нього завжди і для цього карликового диктатора Львів – це Бандерштат, і це треба, це його найболючіше, напевно, місце, і він би дуже би хотів, щоб сюди щось долітало. Дякувати Збройним силам України і Богу, що все-таки контроль ППО над містом вже другий рік контролює нормальну ситуацію, тому в нас прильотів насправді дуже мало, але навіть, ну, от кияни, ми зараз говорили, ви казали, що там дуже складна ситуація практично щоночі. Вони, знайомі кияни, приїжджають з Києва до Львова відіспатися навіть на декілька днів, тому що там набагато складніша ситуація. Тому у нас трохи такий, скажімо так, львів'ян нагадали про це, що зараз відбувається в країні, і про це, що не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бомбосховища у Львові в досить надійному стані, зараз в любих частинах міста. Так, як ви казали, що чутно було вибухи, ну, в центральній частині міста було дуже сильно чутно вибухи, але практично їх чути було і на околицях, тому весь Львів сьогодні прокинувся, весь Львів сьогодні згадав, що є війна, була якась дрібна проблематика. Я думаю, ті вікна, які були вибиті, до кінця дня будуть ставлені, транспорт запрацював, Львів працює повноцінно, як найбільший волонтерський хаб України і Європи, і допомагає фронту для перемоги. Андріане, вертаючись до теми бомбосховищ, можливо, варто було би посилити той чи інший
моніторинг того, що відбувається у тих бомбосховищах, і основне, аби була проведена перевірка на їхню відповідність до заявленого статусу. Ми розуміємо, що в тих чи інших триповерхових кам'яницях, нехай австрійські, ну не конче, не факт, чи вони витримають той чи інший удар. Ну, погоджуюсь, Антіне, центральна частина міста, ну, не має, можливо, такої достатньої, скажімо так, ідеальних бомбосховищ, які вже є в новобудовах, особливо в останній час, які збудовані зі всіма вимогами, зазвичай, та такими ізраїльськими технологіями, де дійсно надійно, і в тих бомбосховищах не страшні ні кінжали, ні які інші ракети нашого сусіду. А в центральній частині міста, ну, є якісь, скажімо так, люди багато ховають в підвалах, в своїх старих будівлях, де навіть є дерев'яні перекриття, але все-таки є ряд бомбосховищ в центральній частині міста, які надійні, де люди за короткий період часу можуть туди дістатися. А то, що потрібен постійний контроль, я з вами тут теж погоджуюсь, тому що ми бачили контроль, який був проведений в Києві, і скільки недоліків було, і що купляли для тих бомбосховищ, барабани з пательнями, а самі бомбосховища були в негативному стані. Тому, ну, на Львівщині я впевнений, знаю, що ситуація набагато краща. Ну, в центральній частині міста, я думаю, що військовій адміністрації потрібно більше приділити уваги, що все-таки львів'яни, гості нашого міста, при повітряних атаках, які не закінчаться ще скоро, почували себе комфортно і безпечно. Хотіла розпитати, чи володієте інформацією. Якщо володієте, то, будь ласка, поділіться. Знаємо всі, що не можна фіксувати фото-відеозйомка прильотів, роботи ППО. Тобто будь-що, що пов'язане, навіть уламки не рекомендують, просять нас не фіксувати і не викладати вже, звісно, в мережу. Але завжди знайдеться хтось розумний, чи просто через недалекоглядність, чи тому, що працює на ворога. Власне, чи відстежують у Львові, власне, ситуацію в медіа, ситуацію в різних соцмережах, що стосується цього? Тобто, чи хтось десь там не зголошує, не повідомляє, і, власне, в такий спосіб, чи не вдається виявити тих, хто співпрацює з ворогом? На цю хвилину такої інформації немає, тому що ні в соцмережах, ні в телеграм-каналах львівських не з'являлось ніяких фотографій, ніяких відео. Багато львів'ян, я думаю, вночі бачили ті шахеди. Я їх побачив, сфотографував зором і залишив себе в пам'ять. Я думаю, так зробили і багато львів'ян. І закликаю черговий раз про те, що нічого не потрібно знімати. Побачили, сфотографували. Це буде знімка в вашому мозку. А все решта не потрібно фіксувати і кудись передавати.